Дивіться, частини тіла. Тваш – це обличчя. Значить, дивіться, воси – це є волосся. Так, Івуня? Воси – волосся. Скура – шкіра. Чоло – чоло. Брев – брова. Брова. Око – це око. Це око. Нос – ніс. Ніс. Варга – це є губа, варга. І борода – це є борода. Борода. Бачиш, борода. Тепер, ага, ще з тої сторони, дивись. Скронь, скроні, бачиш, скронь. Ухо, вухо. Вухо. Женса – оце вія, женса. Полічек – це щука, полічек. Ноздже – це ніздрі, о, ніздрі. І уста по-польськи – це є рот. Це є рот. І щенка – це є щука. Щука. Щука, щенка. Все.